Всім привіт! Хочу сьогодні вам показати, як заповнити внесок, не знаю, як правильно називається, ПЦЦ3 на 2% від покупки автомобіля. Він платиться, взагалі говорять, протягом 2 місяців. Хтось говорить, рік дається. Я колись півроку пройшло, ходив реєструвати, ну, платити, то говорять, чому так пізно прийшов. В цей раз я пішов платити десь. Місяць пройшов. І хотів вчора запитати, власне, скільки дається часу, ну забув. Ну, говоримо зараз, як заповнити. Дивіться, перше пишете свій номер ПЕСЕЛЬ. Тут, а четвертим, пишете число, коли ви купили автомобіль, що написано в купчі. Йдете далі, п'яте. Ну, я пишу НУС Вілюнь, а ви, ну, НУС, це Ужонт, скарбовий, не знаю, буква Н, що означає, ну і пишете своє місто. Тут відмічаєте одиничку, далі йдете п'ятерка, двойка, пишете фамілію, ім'я, число, год народження. Тут пишете назвисько матері і батька, пишете, ну, ім'я, фамілію, тут край польський, у мене Воєвузько-Лоцьке, повіт Вілюнський, відміна Вілюнь, ну, вулицю пишете свою, номер дома, квартири. І місцевість також в мене Вілюнь, код почтовий пишете і почта Вілюнська. Тут відмічаєте 1-1-1, все. А далі пішло модель автомобіля, ні, марка. Марка, модель, поємність, ну, тобто скільки об'єм. Дивіться, там в карті поїзду написано, скільки пробіг кілометрів, написано в купчі, можете він номер. Номер реєстраційний пишете, якщо, бо я вчора зареєстрував вже і написав вже новий номер реєстраційний, він, ну, цей мужик стер і вписав старий номер реєстраційний, рок, квота на умові, скільки, за скільки ви купили, і розай паліва, бензин або дизель. Тут просто, тут пишете. Ну, я переписав з образця, що було написано. 27. За скільки ви купили автомобіль? Лічити оттуда 2%, 120. Також тут, от, дивіться. 28, 120. Пишете 47, 120. 54, 120. Тут пишете 65. Ім'я, фамілію. 67. Число, коли будете платити. Ну, і підпис свій. Все, далі більше нічого немає. Віддаєте. Це в Ужонді скарбовому. Вони мені тут наклеїли якусь наклеєчку, зробили штрих-код і дали на заплату номер рахунку. Я пішов, заплатив, ну, потратив десь з півгодини і нема нічого тяжкого. Так що, якщо відео було цікаве, підпишись на канал. У мене багато різних відео про реєстрацію автомобіля. Пишіть, якщо у вас щось цікаве, іменно якийсь момент по реєстрації я запишу. Якщо підписуєтесь, буду дуже вдячний. Все, тобі до побачення.